Бісміллях, вассаляту вассаляму аля расуліллях. Дорогі брати та сестри, мусульмани України, кримські татари, що знаходяться на материковій частині України. Сьогодні 10 березня 2022 року, 15-й день відкритої, дикої, безпрецедентної війни, яку Росія розв'язала повномасштабним вторгненням в Україну. Бомбять по всіх містах та обласних центрах, лікарні, гуртожитки, найважливіші об'єкти інфраструктури. Насправді, це неминуче продовження гібридної війни, яку розв'язала Росія, окупувавши Крим у 2014 році. Всемогутній, великий, мудрий Аллах усіх нас, зокрема мусульман Криму та Донбасу, випробував за ті 8 років підступними викраданнями та вбивствами коханих та рідних, захопленням батьківщини, черговим вигнанням з неї, в'язницею за надуманими звинуваченнями, сльозами дітей та дружин та багато іншого. Прямо як сказано про це у благородному Корані. بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Ми будемо випробувати вас страхом, голодом, нестачею майна, людей та плодів. Сповісти ж добру звістку терплячим. І ми, альхамдулілля, виявляли терпіння і говорили прямо, як сказано в наступному аяті. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Тим, які коли торкнеться їх лихо, говорять: ми належимо Аллаху і до нього ми повертаємося. Сьогодні, коли весь вільний світ встав за Україну, ми ніби відчуваємо своїм нутром, душею та серцем, що благання всіх, хто постраждав і страждає сьогодні, молитви до нього прийняті, як говорить про це пророк, саллаллаху алейхі вассалям. Між благанням пригніченого і Аллахом немає перешкоди. Дорогі брати, свободу не дають, а беруть. Так було, є і буде. Тому в цей складний час для всіх нас, мусульман України, мусульман Криму, настав той довгоочікуваний час. За нами правда, істина, а значить і він, адже він є істина, істинний, аль-хак. Ми за справедливість, а значить він, той, хто є справедливим, за нами. А якщо він за нами, то за нами і перемога, іншаллах. Я не кличу вас, перебуваючи тут у Києві, на великий джихад, а кличу до простого, що роблю сам. Зробити те, що в наших руках, щиро очищаючи намір заради нього одного. А це і буде великий джихад з нafsом. Я кличу вас на захист своєї честі, сім'ї та майна. Нехай кожен із вас сам вирішить, як він може це робити якнайкраще. І діє залежно від своїх умінь і навичок. Не кидайте себе на смерть, але й не губіть свою душу зі страху померти. Життя як дарує він, так і позбавляє лише він один. А не міна, ракета, бомба або шалена куля та уламок. Час бути з Україною – таким є наш шлях до свободи. Такий є наш шлях додому. Хай допоможе нам Всевишній у цьому тернистому шляху. Амінь.